В Японії пройшли обшуки на заводах Nissan. В Японії пройшли обшуки на двох заводах Nissan через дані про неякісну перевірку автомобілів на фінальному етапі збірки перед їх відправкою на продаж. Про це повідомили в Міністерстві транспорту Японії, пише Reuters. Відзначається, що на поточному тижні компанія оголосила про відкликання 1-2 мільйонів пасажирських транспортних засобів, які були продані в Японії протягом останніх 3 років. Таке рішення було прийнято після того, як з'явилася інформація, що огляд проводили неавторизовані співробітники підприємства. Разом з тим наголошується, що на документах, що підтверджують фінальну перевірку машин, стояли підписи авторизованих механіків. Раніше повідомлялося, що акції німецького автоконцерну Volkswagen впали на 2 після повідомлення про виділення близько 2,5 мільярдів, 3 МЛРД, в резерви на врегулювання претензій, пов'язаних з дизельним скандалом. За матеріалами сайту News.com.